Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе воскресіння Твоє славимо. Сьогодні, з ласки Божої, ми дійшли у пості і молитві до третьої неділі Великого посту. Можна сказати, середина посту. Сьогодні ми, Свята Церква Православна, виставляє для нашого поклоніння на середині храму хрест Господній, щоб укріпити кожного із нас, щоб тим людям, які несуть подвиг посту, споглядати на хрест і набиратись сили, щоб розуміти, як Христос ішов на Голгофу, і ми повинні зайти разом із Ним до цієї точки, на якій відбулось викуплення кожного із нас від гріха, прокляття, закону і смерті. Сьогодні апостол і евангелист Марк говорить нам важливі слова, які сказав Спаситель. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе. Візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Чи що віддасть людина за душу свою? Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і за мною йде. Древні християни, перші християни, молячись у катакомбах, любили на стінах зображувати Мойсея. Сьогодні для нас хрест є дороговказом, куди ми повинні йти. А Мойсей є прообразом Христа Господнього, самого Христа. Бо Христос визволив нас від рабства гріха і смерті. А Мойсей у древності вивів народ ізраїльський з рабства єгипетського. І ось уявімо собі цей момент, коли Мойсей виводить народ. Це не 100 людей, не 200. І не 1000, це велика кількість людей. І ось вони переходять, перетинають Червоне море по суші. Море, яке розтопилось, а потім за ними стулилось і погубило фараонове військо. І входять у пустелю. А пустеля суха, немає ані дерева, ані води, палюче сонце. І народ ремствує. Куди ти вивів нас? Чи ти вивів нас погибати? І бачать в пустелі невеликий кущик, а з-під цього кущика тече вода. І кидаються до цієї води, до цього джерела, набирають її в пригорщі і споживають, але випльовують. Чи солі залягали там, але споживати цієї води неможливо було, бо була солоною і непридатною для пиття. І знову ремствують на Мойсея. І ось Мойсей покладає із молитвою дерево, частину дерева, у цю воду, і вода стає придатною для споживання. Зникає солоність, зникає мертва вода, і появляється вода жива. І ось Христос, який через хресне дерево вознісся на хрест, який був знаряддям вбивства, як на престол. Якщо ми споглянемо на його розп'яття, то побачимо не страждаючу людину, а царя, який восів на престолі і своїми руками обіймає кожного із нас, то ми зрозуміємо, що дорога до Царства Божого є дорогою важкою, але водночас і надзвичайно легкою. Є дорогою страждання, але і є дорогою перемоги. Є дорогою, яка із немічної людини творить людину сильну.
із людини, яка знемагає, робить переможця. Бо, каже апостол Павло, якщо взяв плуг у руки, не повертайся назад, не оглядайся назад. І ось кожен із нас, той, який став на дорогу спасіння, на дорогу, яка слідує за Христом, який не є просто дороговказом, який стоїть і показує, куди йти, а є тим дороговказом, який сам йде цією дорогою, і ми слідуємо за ним, то обов'язково дійдемо до великої перемоги. Перемоги, яка веде кожного із нас до спасіння, до вічності, до блаженства, до світла, бо сам Господь є світло. І кожен християнин є світло. Але щоб перебувати у світлі, потрібно перебороти темряву. І ось ця дорога, і мета людського життя – перемогти темряву заради того, щоб стати поруч із світлом і самому бути світлим. Для того і покладається серед храму сьогодні хрест Господній, що ми споглядали на нього і знаходили силу іти далі. Бо той дойде, хто буде іти, а не чекати, що, можливо, сама дорога піднесе його туди. Ні. Так не буває. Тільки працею, тільки молитвою, тільки духовними трудами ми дійдемо до мети, а мета у нас одна – прийти до Бога і перебувати разом із Ним. Хай допомагає нам Господь, охороняє від всякого зла, очищає наші душі, наше серце і наш розум, і наповнює нас благодаттю Духа Святого, бо ми є храмом Духа Святого. Тільки іноді наповнюємо себе не духовним, а темнотою. Тією темнотою, яку потрібно викоренити із себе. Звільнити місце для Духа Святого. І тоді, коли звільнимо місце і в нас вселиться Дух Святий, ми будемо людьми Божими, вибраним народом, якому Господь приготував радісне місце у Царстві Небесному. Помилуй нас, Господи.